Друзі, усім привіт! З вами я, Лего Канцвар, і сьогодні в нас буде на обзорі діорама про Харків, 1943 рік. Ось. У нас тут є моделька ЗІС-30, ось така. Не звертайте увагу, що вся діорама в пилюці, це я так зробив, типу, сніг. Ось. Така ЗІС-30. З військовими СССР. Ось такі. Така моделька. Міні-моделька така. Так, на фоні у нас міні-сарай такий. Зараз можу покрутити трішки діораму. Ось такий. Сарайчик. Ось так от можна кришу зняти, наприклад. Так. Далі у нас тут сховався за деревом німець. Другий біжить і стріляє. За деревом його трішки не видно. Ось. Ось він. Далі ось цей повзе. Типу, щоб його не було видно. Далі так зараз. Далі тут один німець, типу, його якраз підстрелили і він вже, типу, падає. Ось. А тут генерал, типу, німців. Ну, або командир, який слідкує за цією битвою. Ось. Це все відбувається в, ну, на Харківському напрямку. Ось. Сніг, зима. Німці в зимовому камуфляжі. Окопи всілякі. Ось таку діораму я зробив. Можу ще раз показати зіску. Без фігурок. Так буде набагато краще. Ось така ЗІС-30. Тут запасне колесо. Ну, шасі. Тут відкриваються ось такі от люки. Відкриваються і закриваються. Тут ось тако закріплено все. Тут є ось такі детальки, які типу, ну, проти увіз, якось так. Не дуже розбираюся в техніці Другої світової, тому якось так. Така ЗІС-30. Доволі прикольна маленька моделька. Ну що? В принципі, я вам все показав, що хотів. Діорамку ще раз повторюю про Харків, 1943 рік. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був я, Лего Канцвар. І всім па-па!